Режим особливих умов у виправній колонії номер 51. Після бунту у пенітенціарному закладі в'язням тимчасово заборонили побачення та відвідування, посилену охорону та нагляд за засудженими. Крім того, колонію закрили для будь-яких ЗМІ. Режим особливих умов передбачений законодавством України. Скільки він триватиме, наразі невідомо. Про його припинення в установі мають повідомити додатково. За інформацією пенітенціарників, під час проведення планового обшуку близько 200 засуджених влаштували бунт. 15 працівників закладу зазнали тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. По меддопомогу звернулося 13 з них. Офіційно з боку арештантів поранених немає, але на кадрах з колонії видно, що в деяких розбита голова. Також унаслідок підпалу знищено частину об'єктів інфраструктури і інше майно установи. Знеструмлено житлову зону.